Юморина официально ушла в онлайн. 1 апреля в Одессе не будут проводить традиционный для города праздник юмора и карнавальное шествие. Об этом заявили в городском департаменте культуры и туризма. Причина понятна – проблемная ситуация в стране и в регионе. Но фотозонами и выставками одесситов все же порадуют в онлайн-режиме. На сайте города почитатели праздника смогут обменяться поздравлениями. Планували зробити такі дуже цікаві речі по всьому місту. Це 3D-фотозони, це кулькові спеціальні проєкти, флешмоби, виставки, цитат, висловлювань, карикатур або живопису дуже смішного, або якісь фотографії. Але і цього ми зробити в цьому році не зможемо, тому що Одеса в червоній зоні. Тому робіть собі настрій самі. А ми долучили дуже велику кількість одеситів, які надсилають нам свої привітання, надсилають зі свого світу. Тому пропоную, долучайтесь 1 квітня на сторінку Фейсбуку Департаменту культури та туризму, дивіться ці привітання на сайті міста. На следующей неделе мы узнаем официальную статистику отгулявших юморину в сети, чтобы понять, есть ли смысл вкладывать идеи и ресурсы в День юмора в режиме онлайн.